Спортивну спільноту «Черкас» розділила трагічна смерть під одним із місцевих нічних клубів. Трагедія сталася ще на Покрову. Тоді від отриманих травм у лікарні помер 29-річний черкасець. У смерті нині підозрюють спортсмена Іллю Новікова. Наскільки етично розмахувати кулаками поза тренувальною залою, збирала думки Наталя Кириленко. Десятки нагород і стільки ж боїв, та ще більше яскравих перемог. К сожалению, у него травма ноги, и ввиду снятия врачом, конечно же, к сожалению, он занимает второе место. Черкаський спортсмен Ілля Новіков захищав честь нашого міста на різних всеукраїнських змаганнях. Ось це відео з минулорічного Кубка України зі змішаних єдиноборств. Тоді змагання проходили у Харкові. Та останній поєдинок у рідному місті для Іллі став фатальним. А це вже Новіков на лаві підсудних. Хлопця звинувачують у вбивстві. Трагедія сталася поблизу одного з нічних клубів ще 3 місяці тому. Хрест на спортивній кар'єрі Ілля поставив, просто не порозумівшись з місцевим. Конфлікт владнати вирішив кулаками, що і здивувало чимало його професійних колег. Його можна було взагалі не трогати. Тобто, тому що я можу судити з відео, коли вони виходили вже по ступеньки, він вже був в стані програвшого. Тобто, це якщо б чоловік проявляв агресію і це все відбувалося в обоюдній дракі, це другий момент зовсім, це була б самооборона. Не розуміє спортсмена забіяку і заслужений майстер спорту України Володимир Іваненко. Досвідчений спортсмен додає, його стара спортивна школа та чималий досвід такої поведінки за стінами залу не дозволяє. Борються 2 спортсмена, один падає, травмується. Соперник бере його на плечі і виносить з ковра після схватки. Вот это проявление нормального человеческого отношения, спортивного отношения. Они переступил через лежащее тело и пошел дальше. Вот. И то, что мы видим, когда избивали этого парня, 20 человек стоит рядом, и никто не реагирует, смотрят, с какого удара он его положит. Общество наше больно. Не болен спорт. А от тренер з кікбоксингу Юрій Зубов корінь проблеми вбачає у спортивному вихованні. Нині бійцям, каже він, вкрай бракує не лише фізичної, а й моральної підготовки. Дуже багато інформації, відео, телебачення, насильство, бої без правил. Дітки на це на все дивляться, хочуть себе якось проявити в залі, на вулиці, на змаганнях. І не переступити цю грань – задача як батьків, як вихователів, як тренерів. Ну, ми повинні її контролювати. А от чемпіон України Мішико Беселія взагалі уникає вуличних конфліктів. І це незважаючи на низку чемпіонських титулів. Спортсмен пояснює, провокаторів нині на кожному кроці. Якщо якийсь п'яний в мою сторону якусь глупість скаже, я не вважаю потрібним йому відповідати. Якщо собака гавкає, я не буду собаки в відповідь гавкати. Я прохожу, у мене є своя там робота, своя життя, я знаю, чого я хочу. А відволікатися на кожного прохожого, це я не вважаю себе достойним. Переглянувши відео, психолог теж робить свій висновок. Фатальний удар міг бути звичайним бажанням самоствердитися. Сили явно не вийшовши на вулицю, знову на дворі наносить удари. Не один удар, не два удари. І практично він все дозволеність. Ну якби він падаючи вже на землю, не буде покарано. Та що вражає більше, додає психолог, так це байдужість очевидців. І впевнена, більшість серед тих, хто спостерігає, внутрішньо тихо радіють, що це стосується не їх. Інколи говорять, що у чоловіків є, ну, можливо, і у жінок можна говорити про це, якби бажання спостерігати, це теж як викид адреналіну, але це спостереження за чимось таким жорстоким, таким цікавим, надзвичайним, неповторним, що, ну, додає, я не знаю, яскравості життя, щось таке. Бо втручатися – це брати на себе відповідальність. Під час підготовки сюжету ми зверталися до провідних спортивних клубів міста, але на контакт йшли далеко не всі. Утім, не на камеру зізнаються, Ілля Новіков забіякою не був. Донині не застосовував сили поза тренувальною залою. Трагічний випадок дехто називає фатальним збігом обставин. Наталя Кириленко, Владислав Тягун, Віка новини.